Пане Дмитре, давайте по порядку. Спочатку цікаво почути від вас вже, як від радника Міністерки охорони здоров'я, першочергові ініціативи, які впроваджуватиме і які нині на часі, безпосередньо на вашу думку і на думку міністерства. Давайте почнемо з самого головного, що сьогодні була задана рамка для подальшої роботи. Пані міністр сказала наступне, що міністерство єдине із Кабінету міністрів, яке має за мету врятувати життя. І, в принципі, це і є основне завдання для міністерства і всіх його співробітників, і далі лікарів, і так далі. Тому що завдання буде повністю зосереджено на тому, щоб держава могла зберегти життя українця. Це і екстрена допомога, і трансплантація, і ряд інших ініціатив і законопроєктів, які вона планує подати найближчим часом до парламенту, щоб вся робота міністерства була зосереджена саме на збереженні життя українців. Наступна вся історія, в принципі, чому сьогодні був присвячений брифінг, це те, що міністр повністю входить в курс справ, проводить аудит, зустрічається з представниками апарату, планує на цьому тижні вже зустрічатися з лікарями, з представниками регіонів, і найближчі 2 тижні будуть присвячені тому, щоб зрозуміти, в якому стані зараз знаходиться міністерство, в якому стані знаходиться взагалі сфера охорони здоров'я, і вже після того буде йти робота буквально точечно, що продовжувати, що зупиняти, що дофінансовувати. Інша нова складова, те, що за довгий час вперше є кооперація і співпраця як комітету, так і Міністерства охорони здоров'я. Немає профільного комітету і міністерства, немає протидії, немає якоїсь там, чвар або намагання щось розподілити. Є чітка позиція президента, що охорона здоров'я є пріоритет, то збереження життя українців – це пріоритет. Міністерство буде вести поточну роботу, комітет буде вже, безумовно, напрацьовувати законопроекти і стосовно медичного страхування, і ряду інших ініціатив, які будуть стосуватися в першу чергу. Це трансплантологія, первинна, вторинна, третинна ланка, доопрацьовувати. Пане Дмитре, маю ще питання щодо попередньої виконуючої обов'язки міністра охорони здоров'я Уляни Супрун. На вашу думку, які, можливо, позитивні ініціативи вона впровадила, а можливо, негативні? Суто ваша думка. Дивіться, колеги, тут не зовсім коректно мені оцінювати зараз роботу пані міністерки. Давайте трохи дочекаємось тому, як нова команда йде в курс справ, дослідить повністю все, що було всередині, і дасть цю оцінку. Наразі є позиція міністра. Тут позиція міністра, що є непогані напрацювання, є певні напрацювання, які можна сказати, що вони непогані і хороші, тобто це і первинна, і вторинна ланка, і над цим іде робота, і буде продовжуваною. А що стосується там якоїсь критики або доопрацювання, це дозвольте, я візьму паузу на ближчий тиждень. Команда зрозуміє, з чим вона має справу остаточно, зустрінеться з лікарями, тобто позиція ж не лише функціонерів міністерства, а ще й позиція лікарів, які в принципі і є центральна історія, пацієнт і лікарі. Вони скажуть, як це все працює, те, що міністерство реформувало, і потім можна буде дати оцінку. Поки що невеличка пауза в цьому. Дякую вам дуже, пане Дмитре, що долучились до нашого ефіру. Приділили свій особистий час. Дмитро Раїмов, радник Міністерки охорони здоров'я, був наживо зі студії телеканалу АТR.